фракції «Українське об'єднання «Свобода» пропонує підтримати наших колег з Івано-Франківської, Тернопільської, Львівської областей і прийняти звернення до президента України Віктора Федоровича Януковича, генерального прокурора України, звернення з приводу політичних репресій. Те, що відбувається останнім часом в країні, це нездорова ситуація, і ми говоримо про це в нашому зверненні. Йде відбірковий політичний тиск, відкриваються кримінальні справи проти бувшого прем'єр-міністра України пані Тимошенко, здійснюється тиск на колишніх посадовців. Причому цей тиск дійсно носить вибірковий політичний характер, і ми розглядаємо це як політичні репресії. Окрім того, дуже часто під репресії підпадають члени Всеукраїнського об'єднання «Свобода», запорізькі свободівці, є факти тиску з боку правоохоронних органів і в Хмельницькій області, і в місті Хмельницькому за фактом відкриття кримінальної справи про справу по тероризму, підрив пам'ятника совєтському вождю Сталіну, свободівці до цього часу зараз затримані. Більше того, в Хмельницькому вчора ми отримали факт про те, що правоохоронні органи проводять роботу з місцевими трезубцями, які, звичайно, до того Запоріжжя і де-факто підриву взагалі ніякого відношення не мають. Більше того, для дачі пояснень зараз запрошуються місцеві журналісти. Наприкінці минулого року прокуратуру відвідав головний редактор газети «Проскурів» пан Богдан Тимофійович. Ми пропонуємо це звернення прийняти як звернення від депутатів Хмельницької міської ради, підтримати наших колег з вже більше 30, здається, місцевих рад і звернутися до президента України, генерального прокурора, припинити політичні репресії, припинити політичні переслідування опозиції, лідерів опозиції, активістів опозиції. Ми вимагаємо, окрім того, перекваліфікувати кримінальні справи проти активістів податкових майданів в Києві, в Хмельницькому, тому що досі відкрита кримінальна справа, яка була відкрита ще в листопаді проти активістів податкових майданів, як в Києві, так і в Хмельницькому. Ну, просимо підтримати це звернення. Події загострюються, якщо ми далі таким чином підемо, то ми повернемося в 30-ті роки, і ця ситуація нездорова. Опозиція має право на свою позицію, на свою думку, і я думаю, Хмельницька міська рада і представницький орган має на ці речі реагувати. Дякую. За 33 приймається.